Пан Станіслав вже другу добу стоїть на вулиці Гайовій у Тернополі. Сюди чоловік приїхав з Польщі, аби завантажити товар. Через ями та непосипану дорогу завантажена фура з місця рушити не може. По дорозі не було так, але тут я в'їхав, вже не дав, що саме ями не можна приїхати. Інші водії, які приїхали сюди, щоб завантажити чи розвантажити товар, виїхати також не можуть. Кілька великовантажівок потрапили у вибоїни цілим колесом. І навіть спільні намагання водіїв випхати фуру не допомагали. Водії розповідають, тут і влітку дороги погані, а взимку той слів нема, вибоїна на вибоїні. Бачите, нема куди їхати, машини стоять, там всі не можуть їхати, дороги немає, ями, лід під низом, сніг йде, а ніхто нічого не робить. З Донецька ми сюди возимо товар і возимо постійно. І літом тут дороги немає, а зимою так тим більше. По цілому дню тут виїжджаєш відсюди. А постійно, кожну неділю ми завозимо сюди товар. Дорог нету. Хуже, як тут, ніколи, нігде ще не бачив. Вчорашнього вечора, з 9-ї години. Ви звідки їдете? Я тут завантажувався, і мені на митницю треба, я тепер запізнююсь, я не знаю, як це воно буде виходити. А тут цієї дороги, я скільки пам'ятаю, ніколи не було, а зараз тим більше. Ніхто не звертає уваги зовсім. І скільки зверталися, дзвонили, ніхто не приїхали, подивились, поїхали, і все. Отака ніякої допомоги немає. Близько полудня на Гайову почала з'їжджатись техніка, з допомогою якої рятувальники та представники міської ради пообіцяли витягти усі фури. Ми своїми силами, у нас є тягач, ми беремо зараз тягач, повністю їх розтягнемо, посипемо відповідно дорогу і проїзд буде звільнений. У нас є Урал, Урал ми беремо в тролейбусному управлінні, в такій ситуації вони завжди нам допомагають, ми їм допомагаємо. Дорога на вулиці Гайовій є аварійною, каже Микола Лесів, і ще 3 роки тому тут передбачили капітальний ремонт. Цього року через брак фінансування почали ремонтувати частину дороги з боку міста, решта полотна досі залишається в аварійному стані. Що стосується тернопільських доріг, запевняє головний комунальник, найперше намагаються розчищати центральні шляхи. В першу чергу ми робимо очищення головних трас міста, очищення підходів, під'їздів до дошкільних закладів, школів, медичних закладів. Після того ми проводимо очистку другорядних вулиць. Тим часом міський голова Тернополя через неналежне очищення та прибирання доріг міста вирішив покарати доганами відповідальних за це посадовців, повідомляє офіційний сайт Тернопільської міськради. Сьогодні суворе попередження отримав заступник міського голови, який курує житлово-комунальне господарство, начальник управління ЖКГ та керівник комунального підприємства МШЕТ.